українців насувається зима. Синоптики кажуть, з 15 листопада вночі вже будуть заморозки. А справжні холода почнуться з 25-го. У службі з надзвичайних ситуацій бадьоро звітують, що до зимової негоди готові, адже пам'ятають проблеми сніжної весни. Тож обіцяють закупити українцям вдосталь лопат. Адже з технікою, як з'ясували наші журналісти, справи все ще погані. В Україну йдуть холоди. З 15 листопада температура по всій території поступово знижуватиметься до нуля та невеликого морозу вночі, хоча вдень ще буде плюс. А вже з 25 листопада заморозки до 10 градусів і невеликий сніг. За похолоданням ненадовго настане тепло, а от цьогорічна зима аномальною не буде, запевняють в українському гідрометцентрі. В більшості зимових місяців ми очікуємо температурний режим близьким до норми. І навіть дещо тепліший. Ну і найбільш холодніший – це поки що дають всі прогностичні моделі, холоднішим буде лютий місяць. Незважаючи на попередні прогнози синоптиків, зима в Україну завжди приходить несподівано, особливо для комунальників. Тому цього року для оперативного реагування служба надзвичайних ситуацій провела навчання, як діяти у критичних ситуаціях разом з військовими, енергетиками та місцевою владою. Ми повинні тренуватися. Ми тяжелую технику рассосредоточим уже с начала зимнего периода, предварительно в тех районах, возможно, где будут проблемы, заторы снежные и так далее. Через брак грошей нову снігозбиральну техніку в Україні практично не купували. Навіть у Києві, який в березні на собі відчув безпорадність чиновників та силу стихії. Натомість уряд погодився виділити 8,5 мільйонів гривень на закупівлю 150 тисяч лопат для волонтерів, которые будут рассосредоточены по населенным пунктам с населением от 50 тысяч и больше, и при необходимости будут выданы желающим добровольцам, которые могут не, скажем так, равнодушным людям. Голова служби переконує, що налагодять систему оповіщення про катаклізми через громадські організації та телебачення. У разі холоднечі відкриють по Україні 3000 пунктів обігріву людей. І обіцяє, кияни більше не потраплять у снігові пастки, бо в разі негоди метро працюватиме скільки потрібно, а транзитні фури не пустять до міста. Їм для зупинки визначили спеціальні майданчики. Олена Астахова, Олексій Пшемиський, Валерій Герасименко. Факти ICTV.